Ікони завжди були душевною втіхою та ліками для людей. Аби зцілити тих, хто зараз найбільше потребує допомоги, волонтери організували цілу виставку образів ручної роботи. А на виручені кошти мають намір закупити медикаменти для ветеранів війни на сході країни. Близько сотні образів ручної роботи. У Львові стартувала благодійна виставка ікон. Усі виручені кошти зі жертовних внесків та від продажу святинь волонтери скерують на лікування добровольців. Однак саме на зцілення хронічних хвороб. Ігор – лікар української добровольчої армії, а тому про важливість реабілітації для хлопців після передової знає чимало. Для добровольців дуже вагома будь-яка увага, будь-яка акція спрямована на захист наших людей, які постраждали, захворіли і далі хворіють і вимагають будь-якої допомоги. Питання людської віри та миру в Україні повинні бути визначальними для нашого суспільства, переконаний ветеран-доброволець операції Об'єднаних сил Андрій Лібич. Бачимо п'ятий рік війна, але спадає якийсь такий переможний настрій, такий ентузіазм. Люди такі дуже втомлені, десь погружені в свої справи, якісь такі проблеми. Часто буває зневірюються, але потрібні такі заходи, які водночас навертають нас і до віри, і до патріотизму. За місяць організаторам виставки вдалося зібрати ручні роботи близько півсотні митців сучасності. Кількість ікон мають намір ще збільшувати. У невеличкому приміщенні можна побачити образи відомих малярів на кшталт Івана Драгана чи Уляни Томкевич, а також і простіші у виконанні львівських школярів, які є не менш щирими. Виставка триватиме місяць. Тут є роботи на майже будь-який гаманець, тобто від дешевших до тих, які коштують по декілька тисяч гривень. Обрати ікону, яка припаде вам до душі, маєте нагоду ще щонайменше до кінця жовтня з 11 до 18 години у храмі святих Ольги та Єлизавети. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».